Ворог підвищив ракетні та дронові обстріли, але результату немає. Сьогодні, 17 квітня 2026 рік, у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Як обдурили росіян, дивіться у цьому відео. Поїхали! На цьому тижні російський окупант по максимуму проводив і проводить обстріл ракетами та шахедами мирну частину України. Бо з перемир'я підкопилось і пішло в діло. В день перемир'я, наприклад, по прифронтовим містам і селам ракети не запускали. А ось у другій половині дня на Краматорськ вже летіли FPV. На лінії зіткнення все дзеркально. Виїхав російський град, відпрацював, і коли вже почав повертатися, ми його повністю знищили FPV-шками. Також і з піхотою було, але був нюанс. З позиції Часового Яру наші бійці для перевірок, як працює перемир'я, бо треба евакуювати своїх поранених, переодягли кількох російських полонених в наш одяг і відправили по маршруту в нашу сторону. Результат – росіяни FPV-дронами вбили цих полонених. Ми за них, можна сказати, помстились і знищили їхню групу. Друзі, ще хочу нагадати, що ми таки не закрили збір для реактивної батареї на Quadric та Mavic 3T, які відкрили минулої п'ятниці. Залишилось всього 60 тисяч гривень. Прошу усіх ще раз скинутись, хто скільки може, і ми його вже закриємо. Час іде, хлопці чекають. Усі реквізити в описі під відео. Продовжуємо наш огляд бойових подій на Східному фронті. Які ж зміни на цьому тижні по лінії боєзіткнення? А їх всього дві. Це просування ворога на Костянтинівському напрямку у селищі Маркове на 400 метрів. Та на Добропільському напрямку ворог просунувся у Грішине і практично його захопив. Більше на цьому відрізку окупант успіху не мав. Усі його потуги дійти та закріпити з населених пунктів Степанівка, Довга Балка та Іллінівка закінчуються повним знищенням їх живої сили. Хоча на цьому тижні активно вони використовували мотоцикли, щоб швидко доїхати. Кілька груп по 2 мотоцикла. А вчора день був у них пересування на електросамокатах. Так, доїжджають швидко на точку, що їм треба, але там їх вже знищують наші FPV-розрахунки, міномети та артилерія. По аеророзвідці та перехватам зрозуміло, що ворог зараз проводить накопичення живої сили. Навіть почав її трошки берегти. Готується важка техніка. То ця млявість скоро порушиться. У СМІ росіяни говорять, що додаткових 20 тисяч солдат, яких кинуть на штурм Донецької області, і всі просто гудуть. Але щоб захопити Донецьку область, треба в 20 разів більше. Бо тільки в нашій бригаді снарядів хватає практично кожному росіянину в голову. Ми весь час накопичували та модернізували зброю спеціально для масованих таких атак ворога. Плюс ми масштабуємо підрозділи для ефективної роботи, так як вже зброї більше, ніж розрахунків. То попереду ще велика битва. А зараз покажу, як працюють наші кіл-зони на Костянтинівському напрямку.
То, як бачите, не словом, а ділом усе підтверджуємо. Ми продовжуємо боронити нашу країну. Допомагайте Збройним силам, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.